Розміщення та комплектування батальйонів територіальної оборони – головне питання, яке стосується оборонної здатності області. Саме задля його вирішення в будинку РАД відбулась нарада комбатів, очільників адміністрацій та голови обласної ради. Заходи для підтримки оборонної здатності громад потребують чималого фінансового ресурсу. Тож на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради була прийнята програма територіальної оборони, для здійснення якої було виділено майже 3 мільйони гривень. Зокрема, на минулому тижні, 15 лютого, у нас відбулася позачергова сесія 8-го скликання Хмельницької обласної ради, де ми прийняли важливу програму «Територіальна оборона» на 2021-2024 роки, і під цю програму виділили фінансовий ресурс у розмірі 2,9 мільйонів гривень. Розуміємо, що сьогодні потрібно правильно і відпрацювати всю юридичну складову по розподілу даного фінансового ресурсу, забезпечення усім необхідним для того, щоб вчасно, ефективно саме підрозділ територіальної оборони і з виділенням, в тому числі, майнових комплексів у нас було сформовано в рамках нашої області. Хмельницька обласна рада сьогодні розглядає ряд приміщень, тому що є потреба. Батальйони територіальної оборони дислокуються у 4 містах області. Усі вони потребують приміщення для розташування керівництва та комплектування. До слова, у Шепетівській громаді споруду для батальйону вже знайшли та передали у користування. В нас є 4 батальйони, які знаходяться в Кам'янці-Подільському, в Хмельницькому, в Старокостянтинові та в Шепетівці. І на сьогоднішній день теж є питання щодо приміщень, які саме мають отримати юридичну адресу, юридична особа має бути той самий батальйон. Щодо в Шепетівському районі, що майнова комісія підтримує, депутатський корпус підтримує передачу саме для територіальної оборони. Підтримка батальйонів з боку області є обов'язковою та постійною, наголошують посадовці. Адже саме завдяки концентрації усіх зусиль для оборони українцям вдасться побороти тиск агресора.